Привіт, мої дорогенькі! Дітки, починаємо заняття з математики. Спочатку з меншими діточками, а далі зі старшими. До нас на заняття завітала Білочка. Вона запрошує до себе в ліс. Дивні предмети вона там зустрічає, а назви предметів вона не знає. Допоможіть їй, малята. Ось послухайте загадки. Хоч крути, а хоч верти, має тільки три кути. Що ж це таке? Наступна загадка. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Він давно знайомий мій. Кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини. А зараз ми подивимося, що ж там у лісі. Які фігури ви бачите? Скільки ви бачите трикутників? Скільки кругів? Скільки квадратів? А ось залетіла до нас сова. Зненацька прокинулася і не знає, яка зараз частина доби. Допоможемо сові? Погляньте на оцей малюнок. Сонечко піднімається вгору. Місяць опускається. Квіточка прокидається. Яка це частина доби? Ранок. Сонечко вгорі. Квіточка проснулася геть, розквітла. Яка це частина доби? День. Сонечко опускається. Квіточка засинає. Яка це частина доби? Вечір. Сонечко заховалося, з'явились зірочки, місяць. Квіточка спить. Яка це частина доби? Ніч. На галявинці Білочка і Зайчик побудували башточки і сперечаються, чия башточка вище. Дітки, як можна порівняти предмети за висотою? Беремо башточки і прикладаємо одна до одної. Яка башточка вища, ліворуч чи праворуч? Білочкіна чи Зайчика? А яка нижче? Чому ви так вважаєте? Молодці! Почали Зайчик з Білочкою згадувати, як в лісі влітку. Дуже добре! Давайте і ми пригадаємо. Діти, погляньте, що в лісі росте високе? Що в лісі низьке? Молодці! Дітки, де ми сьогодні на занятті з вами побували? Кого бачили, кому допомагали? На цьому занятті з меншими діточками закінчено. Далі продовжуємо зі старшими. Діти, я хочу вас спитати, що таке змагання? Це коли хтось разом бігають, і той, хто біжить першим, він перемагає. Або інші якісь ігри, конкурси. Ось, наприклад, якщо спортсмен перший пробіг, то він який? Найшвидший. Якщо стрибнув найвище? Найспритніший.
А якщо набрав в стрільбі з луку найбільшу кількість балів? Найвлучніший. А якщо підняв найбільшу вагу? Найсильніший. Я пропоную вам теж порівняти, але не людей, а предмети. Погляньте на ось ці шарфіки. Скільки їх? Пропоную вам знайти найдовший шарфік, найкоротший шарфік, найширший шарфік, найвужчий шарфік. Як ви визначили це? Погляньте на ці предмети. Назвіть. Визначіть, який з них найдовший. Що ви бачите на цьому зображенні? Найдіть найнижчий. Порівняйте ці предмети. Визначіть найтовщий. Визначіть серед цих грибів найвищий. Визначіть найтонший. Погляньте на ось цих тваринок. Назвіть їх по порядку від найнижчої до найвищої. Наступне завдання ми будемо виконувати в зошиті. Необхідно зобразити ідентичні башточки. Порахуйте, скільки в них клітинок. Ось, наприклад, в першій – 8, в другій – 6. Під башточками треба записати. Ось таким чином. Далі необхідно порівняти їх, поставити між ними знак «більше», «менше» або «дорівнює». Що більше – 8 чи 6? Так, 8. Тому ставимо знак між ними 8 більше 6. Наступні башточки порівняйте самостійно і запишіться в зошиті. Дід, як іще можна порівнювати різні предмети? Ось, наприклад, у мене дві коробочки. Їх можна порівняти за висотою, за довжиною і за шириною. Ось так. І визначити, яка більша, яка менша. Але якщо предмети дуже великі, як же їх порівняти? Ми могли б поміряти лінійкою. Але лінійка, вона ж не дуже велика. Для цього люди придумали метр. Ось погляньте, це метр. В ньому 100 сантиметрів. Якщо поглянете на ось ці циферки, бачите їх скільки? І вони досягають цифри 100. Але і такий метр не дуже зручний. Під нього можна намалювати. Але якщо кравчиня буде міряти для одягу ваші мірки, і, наприклад, їй потрібно поміряти талію, такою лінійкою міряти незручно. Для цього є ось такий метр. Бачите, який він? Його можна ось так обвести і поміряти, якщо це нерівна поверхня. Як ви гадаєте, де використовують такі вимірювальні інструменти? В будівництві, пошитті одягу. Попросіть у батьків такий метр і спробуйте виміряти свій зріст разом з батьками.
А зараз письмові завдання. Зобразіть в зошиті олівець, свічку і моркву. А поруч з ними намалюйте довший олівець, вищу свічку і товщу морквинку. Друге завдання. Зобразіть такі два прямокутника. Поруч напишіть, скільки клітинок в кожному прямокутнику. Зобразіть ще один прямокутник, який на одну клітинку буде довше, ніж перший, і на одну клітинку коротший, ніж другий прямокутник. А на сьогодні заняття закінчено. Пока!